Всім привіт! Сьогодні у нас огляд монети з серії «Східний календар». Це монета присвячена 2023 року, рік кролика по східному календарю. Ми віримо, що 2023 рік принесе нашій країні перемогу, а кожному з нас можливість повернутися до мирного життя. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України, праворуч від якого напис напівколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу розміщено 12 символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на кролика, це символ року. Під стрілкою напис 2023. Унизу ліворуч напис напівколом 5 гривень. На матовому тлі зображено стилізовані під українську ветенанку символи кожної пори року. Угорі сніжинка, праворуч квітка, унизу ягода, ліворуч листок. Над тигром – символ монетного двору НБУ. На реверсі монети зображено стилізований образ кролика, вуха якого зігнуті у вигляді серця. Це символ східного календаря 2023 року. Його по колу оточують стилізовані символи, притаманні кожній порі року. Сніжинки вгорі праворуч, нижче праворуч – квітки, внизу ліворуч – плоди і вгорі ліворуч – гілки. Тираж монети – 80 тисяч примірників. 50 тисяч випускались в капсулах і 30 тисяч в сувенірній упаковці. Це вже четверта монета з цієї серії. Серія почалася з 2020 року. Вже вийшли монети щура, бика, тигра і кролика. Цікаво було б зібрати всю серію. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.